Житель мікрорайону Лезнев Олександр Тарасов показує потічок біля свого городу. Каже, власноручно розчистив джерело. Люди тут часто набирали воду для пиття. Тепер тут сморід. Я почистив ручей, і була чиста питна вода. Другий рік, як починається спускання септиків, тобто не викачка їх, і все це попадає сюди, не копанка, а типу родники. У водоймі водилася риба, тепер вона задихається, нечистоти просочуються крізь ґрунт і вбивають усе живе. Риба була, коропи були зеркальні і такі, вони всі видихали. Саме крепка риба карась теж видихає. Черепахи, в тому слову, дві черепахи здохли, а дві десь пропали, не бачу їх. Пан Олександр киває в сторону своїх сусідів. Одна із них каже, септик не викачує, бо стоків у її господарстві мало. Живе вдвох із сином, дивується, чому сусід підняв галас. А та його вода. Він приватизував цю землю. На місце загибелі риби викликали екологів. Ті склали протоколи про адмінпорушення. Як каже голова комітету самоорганізації населення, не вперше, та розуміння з боку людей немає. Екологія забруднюється, це наша проблема. І це не тільки вони тут. І вже протоколи на них складали. Міському управлінні благоустрою та екології кажуть, порушників викличуть на комісію, а згодом і шукатимуть, звідки течуть нечистоти. Та потрібно, щоб земля підмерзла. Будемо з'ясовувати, з якого септика іменно складається, тому що їх два, і на даний час, я так думаю, що труба йде під землею, і не готові сказати чітко, чи перший, чи другий. Порушникам загрожує штраф від 340 до 1360 гривень. Можливо, хоч це змусить людей менше шкодити природі. Тетяна Москальчук, Микита Бабіч, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.